Так ви казали? Казав, обіцяв ми, що йде за ним. Ну, зараз будемо чути. Не говоріть правду, що не знаєте. Всі все знають, хлопці знають, а ви не знаєте. Файно їм так усе розклади, по розкладам їм дали. Ой, Боже, мой Боже. Проблема в тому, хлопці, бо хто служив в ракетних войсках дійсно, хто служив в ВДВшниках, всі дома сидять. А пішла територіальна громада, яка навіть в армії один день не була. Ви знаєте, що ви скажіть, ми не знаємо. Так а чого ви маєте в списку? Послухайте мене, ви маєте списки великих ракетних войск. ВДВш має воєн... Серйозно, серйозно. Як вчора в Крайникові пакували хлопцю? Як пакували вчора в Стеблівці хлопцю? У хусті тихого селену ваші пакують молодих хлопців по 18 років. Ви будете казати щось? Не маєте права. Сказати вам, чого не пуйдете в Шаян? Городилово, Шаян, там усі сидять, київські, донецькі, луганські. У Березові їх повно є, чого не пуйдете? Вам люди кажуть. Що йде, їдь сюди, бо виходить, де він є? Що ми дурні, а він розумний. А чого ви стоїте? Сепаратиста там охороняєте. Він сепаратиста. Якого хера таке робити? А луганські та всі донецькі тут сидять, свої жопи догрівають. Чого? В великих містах, як Одеса, Київ. Всі територіальники сидять на містах. Я знаю, бо я маю знайомих там. І хлопці нігде не йдуть, а наших територіальних відправляють. Нас не треба захищати, ми це самі захистимо до цього. Усіх хлопців в покої. Просто обманули цю територіальну громаду їх. Не треба там хлопцям ні гроші, ні передової, ні хрена не треба, сім'ї полишали. Бо вони границю відкрити. Прививайте, може тут проросить. Придурка. Святочника гребана. Яка ви є? Яка ви є? Проросіться, він зараз. Може, кермою. Територіальні всі це згодили, інваліди всі і багатодітні. Бо вони мусили, бо вони підписали документи. Деякі хлопці підписали документи на ЗСУ, а деякі пішли добровольно примусово. Та хлопці такі пішли, що навіть в армії не служили, вообще. І починаючи, не знаю, чи якого закінчить 96-м годом включно, так ото 96-й год дівка пекла. Колько вас ще прийде? Колько вас ще прийде? Колько вас ще прийде? Колько ви відповідаєте? Як ти відповідаєш? Ти? Потрібно телефон. Я улыбаюсь!